Лабіринт, як ви бачите, бачите назву «Невір-перевір». Це перший проєкт в Україні, який буде подорожувати громадами та розповідати його мешканцям цих громад про медіаграмотність, про те, як бути обізнаними там в маніпуляціях медіа, як не піддаватися ним, як розрізняти правду, неправду, бачити фейки та загалом бути обізнаними в темі медіаграмотності. Для того він і побудований, для того, аби ви могли підняти свої навички медіаграмотності, розрізняти фейки, розуміти, де там, там правду вам кажуть, там неправду, розуміти, де маніпуляція, де пропаганда в ЗМІ, і розуміти, як працюють алгоритми соцмереж. І сьогодні наше живе спілкування багато в чому перейшло в соціальні мережі. І ми там спостерігаємо багато різної інформації, цікавої інформації, яка нас захоплює, яка дає нам класні емоції, інколи позитивні, інколи навпаки. А інколи цю інформацію просто маніпулюють. Створюють абсолютно інше враження, ніж воно є насправді. І можна сховатись за фейковим аккаунтом, можна сховатись за чужим ім'ям, представитись іншою людиною і написати будь-що. Що вигадав, те й написав. І як це розрізнити? Як зрозуміти, де є правда, а де тобою маніпулюють? So disinformation, it's been with us at all time, it will be with us at all time, but it's very, very important for a functioning democracy that citizens have the information to make good, sound decisions. Тому дезінформація була з нами, вона буде з нами, але це дуже важливо для демократії, щоб жителі могли розрізнити, де є дезінформація, де її немає, для того, щоб приймати ефективні рішення. Для Міністерства культури та інформаційної політики тема дезінформації є однією з найважливіших, з чим ми маємо працювати. Напевно, слово дезінформації ні для кого не є новим, і очевидно, ви знаєте, що це проблема. З цією проблемою можна працювати по-різному. І питання до вас, які з трьох варіантів, які я зараз озвучу, є кращими? Перше – блокувати ті ресурси, канали, медіа, які постійно доносять дезінформацію. Не давати їм можливість брехати в майбутньому. Друге – розвінчувати міфи, фейки, спростовувати і говорити правду. Третє – вчити всіх, а особливо дітей, медіаграмотності, критичному мисленню, відповідальному споживанню інформації. Власне, медіаграмотність, критичне мислення, вчити дітей з найменшого віку, як споживати інформацію. Ми живемо в інформаційному суспільстві, де інформації дуже багато, її значно більше, ніж можна осягнути, вона скрізь. Вміти розрізняти, вміти критично ставитись і розуміти, що багато з цього може бути неправдою. З різних причин. Це критично важлива навичка. В Радянському Союзі була інакша позиція і така якби система мислення. Якщо написано в газеті, значить правда. З такою установкою жити більше не можна. Треба сумніватися. Тому, коли я на початку ставив три різні версії з питанням, насправді це не вибір. Насправді держава має робити все. У нас також інші люди, які бачать правду, Міністерство молоді та спорту, Ще варіанти беруть. Фейк чи правда? Я вам кажу якісь твердження, а ви маєте сказати, чи це правда, чи це фейк.
можливо, також, як у нас було, купуємо цитати і дякуємо. Залиште свій відео. Так. Але на дітку, дякую, і було коментарі. Елінстат успішно пройшов і вийшов з лабіринту медіа грамотності на вір перевірки. Вітаємо вас! Також Михайло Козирів, дякуємо вам. Будь ласка, отримайте вашу довідку. А вот тут факт, я не знаю. А, хорошо. Садись.